Всім привіт! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні я хочу записати відео про Chrome опції. Де їх використовувати, як використовувати, і я думаю, де вам вони більше всього знадобляться. Давайте зразу перейдемо до діла, щоб не затягувати це відео. Ми, якщо дивились попереднє відео, ви бачили, що в нас вже був створений conftest.py файл і якийсь тест homepage.py, яким ми користувались. Нам зараз необхідно зайти в наш conftest.py, і тут ми будемо працювати. Тобто тут ми зараз створимо наші опції, і ми їх будемо використовувати на нашому сайті. Перш за все, нам необхідно імпортувати ці опції. Що нам для цього треба? Ми кажемо from Selenium webdriver.chrome і options, і ми імпортуємо options. Так, що в мене воно Chrome options. Окей, Chrome options, і ми імпортуємо options. Прекрасно. Але давайте ми також імпортуємо їх як і назвемо. Назвемо їх Chrome Options. Хто не знайомий з Python, ви можете імпортувати якийсь пакет і назвати його as, як, і називайте як хочете. Тобто я можу його назвати хоч, не 1, 2, 3, а скажімо якось так. І його отак ми будемо використовувати в нашому вже коді. Але вернемося до зрозумілої мови, назвемо його Chrome Options і приступаємо для використання. Давайте, щоб ми все наліпили в одну функцію, ми створимо окрему функцію або окрему фікстуру для цього. Це не буде фікстура, це буде, я думаю, сама звичайна функція. І ми пишемо dev, напишемо get Chrome Options. Тобто нам потрібно зараз це отримати і повернути Chrome опції, які ми собі виберемо для нашого використання в нашому проєкті. Я вибачаю за typos, за те, що я роблю помилки. Я просто на роботі працюю з меншою клавіатурою, і в мене і меншого розміру лептоп, а мій домашній лептоп трошки більше, і клавіатура більше, і чесно, в мене пальці відвикли вже від клавіатури, яка в мене зараз є на моєму домашньому лептопі, бо я ним користуюсь лише для відео, які записую для вас. Значить, повертаємося до наших Chrome опцій. Ми створили функцію get Chrome options. В ній ще поки що нічого немає. І ми робимо змінну. Назвемо її options. І скажемо так, options дорівнює. І скопіюємо наші Chrome options. Все. Вони в нас вже є. Options, Chrome options. І що ми з ними робимо? Давайте ми подивимося, що нам оці наші Chrome options. Точніше, наша змінна options. Бо ми в неї записали наші опції, наша змінна options, якщо ми ставимо крапку, нам наша ID підтягує вже багато чого. Тобто ми вже можемо щось вибрати самі, або ми можемо щось самостійно написати. Що нам необхідно? Нам для цього, якщо ми користуємося якимось, скажімо, аргументами, ми говоримо options, крапка, add argument, тобто ви можете написати дві букви, і вам вже ваша ID підтягне методи, які схожі на ті ваші букви, які ви написали. В нашому випадку ми вибираємо add argument. Ми вибрали add argument, і давайте, самий-самий перший аргумент, яким користуються всі, або якщо ви будете автоматизувати, ви будете ним користуватись дуже часто, буде називатися Chrome. Це є дефолтне значення. Так, і давайте звернемо увагу, чого в нас підкреслено. Підкреслено у нас, давайте подивимося, чого. Давайте ми наводимо курсор, і нам є підказка. Значить, в нас є self argument, і воно, it's an argument, parameter argument unfilled. Тобто, пише, що нашого аргументу, аргумент це от штука, що ми передаємо в нашу функцію, не бачиться. Чого не бачиться? Options, окей. Okay. Значить, помилка така, що ми не поставили функцію, якби callable називається, та, яка викликається. Тобто, якщо я заберу дужки звідси, то це в нас буде
як звичайна переміна, якщо так по-простому сказати. Якщо я ставлю тут дужки, то воно, Python, не воно, а Python розуміє, що це вже якась функція, яку треба викликати. І, значить, моя помилка була в тому, що не було дужок. Далі, якщо у вас є підкреслення, ви нажимаєте на вашу функцію або на якесь ваше підкреслення і дивитесь, які вам підказки дає ID. Значить, моя ID каже реформатувати файл. Що це значить? То значить, щоб він виглядав гарніше, я пропустив одну лінію отут. І мені ID моє, мій PyCharm вже допоміг. Значиться, повертаємося. Chrome – це є дефолтна функція. Якщо я її заберу повністю, от скажімо, якщо я натиснув команд і слеш, я його закоментав, вона в мене буде не працювати, і в мене все одно все буде працювати. Значить, що саме Chrome дає? Chrome дає те, що ваш браузер відкривається перед вашими очима, і ви його бачите. Яка не дефолтна функція? Не дефолтна функція називається headless. Headless значить, що ваш браузер, ваші тести будуть запускатися, ваш браузер буде відкриватися, але не в UI. Тобто Chrome запуститься, всі тести будуть ранитись, але вони будуть ранитись в режимі headless. Тобто не UI браузера, от така штука, вам відкриватись не буде. До речі, якщо я вже її відкрив, я вам покажу, які є різні команди, аргументи для Chrome драйвера. Це є величезний лист, список. Я вам їх потім добавлю в відео. Ну, не відео, а в дескрипцію під відео. От, ви всі потім розберетеся і подивитесь. Я думаю, що вам будуть в пригоді хоч декілька з них, або як мінімум, щоб вам було під рукою, в разі чого, щоб ви могли знайти, що вам потрібно. Значить, повертаємося далі до нашого тесту. У нас є Chrome Driver Options, у нас є Options. Що ми робимо далі? Вони в нас є, все здорово. Ми створили перемінну Options, ми додали аргумент Headless, і нам його необхідно вернути, щоб ми ним далі могли користуватися. Ми робимо return і робимо просто return options. Добре, у нас є функція, але ми поки що її нікуди не вписали. Тобто вона просто є, але вона не працює в нас, так як ми нею не користуємося. Що робимо далі? Так як ви бачите, що в нас вже створений веб-драйвер, тобто ми його викликали звідси, ми викликали Chrome, і нам потрібно користуватися саме цим драйвером, щоб йому пояснити, які опції ми будемо міняти або додавати для нього, для нашого Chrome драйверу. Бо ми зараз користуємося Selenium, але ми працюємо через веб-драйвер. Хромівський веб-драйвер, який в нас знаходиться на локальному комп'ютері. Так, ви зараз подивитесь, що це є через Selenium, бо в Selenium є свої команди, або називайте їх API, як хочете, які зв'язуються безпосередньо з нашим хром-драйвером, який живе в нашому локальному комп'ютері, і який працює з нашим браузером Chrome і щось там робить. Так що, от, як бачите, взаємопов'язана структура така. Значить, що ми робимо далі? У нас є драйвер, ми його визвали, він у нас вже є, він у нас працює, ми в попередньому відео це бачили. І далі ми повинні використати нашу функцію getChromeOptions. Ми даємо її сюди, тобто в нас є аргумент нашої функції getWebDriver. Ми передали аргумент getChromeOptions і ми ним користуємося. Користуємося так же само. Ми створюємо options нашу змінну і ми до неї присвоюємо getChromeOptions. Це що ми передали. Тобто, як ми будемо викликати оцю функцію через функцію, через фікстуру getPage, і ми будемо повертати, точніше, ми будемо користуватися Chrome Options, от цією функцією, і де наші опції вже будуть вписані отут. Я надіюсь, воно не є дуже складно, бо насправді вам необхідно все писати в одній функції, розбивайте на логічну структуру, тобто, якщо ви викликаєте опції, ви створили окрему функцію під опції. Якщо ви викликаєте веб-драйвер, у вас є окрема функція під веб-драйвер. Якщо ви робите, ну, допустим, переходите і користуєтесь, і передаєте ваш веб-драйвер кудись далі, ви, скоріш за все, повинні створити нову функцію. Так буде набагато простіше, бо ви можете тими функціями, фікстурами, якщо ми говоримо про conftest файл, користуватися скрізь в conftest файлі.
От, і це буде зручніше, ви не будете дублікувати код. І де ми повертаємо драйвер, от як бачите, yield драйвер. Що ми тут робимо? Нашого драйвера, так як ми нічого тут не зробили, ніяких ні дужок, нічого, наш драйвер повернеться таким, яким ми його тільки що створили. Але в нашому випадку в нас є опції, які ми хочемо використати. Тобто наші опції ми зараз будемо якраз і використовувати. Але не тут, перепрошую, а отут, де ми його створювали. WebDriver, Chrome, і ми пишемо Chrome Options. Chrome Options, як бачите, нам дало вже якусь підказку. Chrome Options дорівнюють, і ми пишемо наші Options. Ви знаєте, ми їх поміняємо місцями, доставимо сюди, і ми пишемо дорівнює Options. І подивимося, що з цього вийде. Тобто в нашому випадку, давайте ми зараз поставимо Chrome, має відкритися наш браузер, і ми побачимо наш веб-сайт ukraine.ua, і якщо ми поміняємо на headless, він нас не буде показуватись в UI. Відкриваємо. Для цього заходимо в термінал, пишемо pytest, sv, ви можете і не писати, але sv, s це друкує нам в терміналі, якщо щось у нас є, і v друкує різні помилки, traceback, тобто ви можете займатися дебагінгом, тобто дивитися, що було не так. От. А якщо ви зробите W, це буде розширений варіант. Ми до того ще повернемося, воно не відноситься до нашого теперішнього відео. Значить, я нажимаю Enter, і у мене є помилка. Fixture Gercom not found. Окей, добре, повертаємося до фікстури. Get Chrome Options. Давайте ми її зробимо фікстуру. І запускаємо ще раз. Як бачите, ми зайшли сюди. Verify you are human. Прекрасно, все закрилось. Тепер ми міняємо наш Chrome на headless. Headless. І запускаємо ще раз термінал. Як бачите, щось відбувається, а саме наш тест запустився, і наш тест пройшов, але ми не бачили самого вікна нашого браузеру. Це є функція, не функція, а аргумент headless, Chrome опція headless. Це є одна з дуже багатьох. Давайте розглянемо ще декілька з них, а далі ви, я думаю, самі собі знайдете те, що вам потрібно, і те, що буде підходити під ваш проект. Хто дивився попереднє відео, ми використовували driver.maximizeWindow. Тобто ми давали команду Selenium, щоб команда Selenium розширила нам вікно нашого браузеру. Давайте ми попробуємо трошки то зробити іншим шляхом. Ми зараз дублікували, ну, повторили нашу строку, я нажав команд ED, і ми зараз впишемо аргумент, який нам потрібний, щоб розширився наш екран, тобто щоб розширилось наше вікно нашого браузеру. Для цього нам потрібно написати такий аргумент, як start maximized. Maximized. Я надію, що я написав його правильно. Maximized. Я думаю, що так. І давайте подивимося. Давайте ми зараз його закоментуємо. Ми написали, що ми хочемо зайти на Amazon. І давайте ми закоментуємо Maximize Window через наш Selenium. Тобто зараз нам відкриється віконечко, яке не буде на повний екран. І ми подивимося, чи воно спрацює. Тобто чи спрацює наш Options, Add Argument, Start Maximized. Окей, ми зупиняємо наш тест, бо в нас є headless. Ми маємо його перевести на Chrome. У нас є Chrome, і давайте ще раз запустимо наш тест. Як бачите, ми відключили повністю наші всі Maximize Windows, і в нас от таке от собі віконечко. Давайте зараз ми підключимо оцю функцію, навіть не функцію, а от ту опцію, яка в нас є. Наш драйвер Maximize Window на даний момент відключений.
Так що запускаємо ще раз тест в нашому терміналі. І як бачите, у нас є повноцінне вікно. Так що воно зараз закриється за секунду-дві. І я би сказав, що нам не обов'язково використовувати драйвер Maximize Window, якщо можемо використовувати опції самого Chrome. Ми починаємо наше вікно зі Start Maximized. Давайте я зараз заберу закоментовану лінію і продовжуємо далі. Наступна опція, яка, я думаю, може стати вам в пригоді, а це є розкриття вікна в заданому масштабі. Тобто ви задаєте пікселі по довжині і ширині, і вікно у вас відкривається так. Давайте подивимося, як воно буде. Тобто я зараз дублікую оцю лінію. І що ми робимо? Ми робимо window, ми даємо size, розмір, дорівнюємо, і який розмір ми хочемо. Там 1600 на 800. Зараз запустимо наш тест і подивимося, як воно у нас вийде. Як бачите, вікно у нас відкрилось, але не на весь екран. І воно відкрилось в тому розмірі, який нам потрібен. Тобто деколи буває, що вам потрібно тестувати або автоматизувати щось, що відповідає якомусь певному розміру екрану. Так що оця функція Window Size, точніше, ця опція Window Size, саме це то, що вам треба. Я всім дякую, хто дивився це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і зустрінемося в наступних відео.